У майбутньому чекайте на 9 каналі цикл сюжетів про особливості життя незрячих людей. В наших силах зробити його набагато зручнішим. І щойно отримали інформацію для школярів та їхніх батьків. Шкільні канікули в Дніпрі почнуться 22 жовтня. У деяких містах області з понеділка 19 числа, а в 5 містах і 13 ОТГ уже з 15-го. З 15 жовтня школи в 6 містах області на канікулах і в 13 об'єднаних територіальних громадах. А саме місто Вільногірськ, місто Жовтіводи, Нікополь, Павлоград, Петропавлівськ та Тернівка. З 15 жовтня школи йдуть на канікули. На обласній комісії ТЕБ-ТНС було винесено пропозицію щодо перенесення канікул, а вже засновники, власники закладів загальної освіти, тобто школ, це є місцеве самоврядування, і вже на місцевому рівні місцеві комісії ТЕБ-ТНС вирішують, з якого числа вони йдуть на канікули. Щоб перервати ланцюг в спалаху ковіду, вирішено продовжити канікули з тижня до 3 тижнів. В області 22 заклади вищої освіти, тобто університети, 5 перейшли на змішану форму навчання і, відповідно, 17 на дистанційну форму навчання.